Товариство свят Ольги Волконської пропонує весілля під ключ від 4000 гривень, музика, тамада, артисти, оформлення тканинами та квітами, проведення дитячих свят від 200 гривень у будь-якому кафе міста або просто у вас вдома, замовлення повітряних кульок, дні народження та ювілеї, креативні сценарії та конкурси, яких ви ще не бачили. Все це і набагато більше лише у нас. Агентство свят Ольги Волконської. Свята, у які закохуються.